Я ще запитаюся, пане Даяне, ми перед тим говорили про те, що громадська організація ЧЕСНО веде такий список колаборантів, там вже понад 1000 є осіб, серед них велика частина, більша частина то є політики. І я спеціально запитався, чи є там хтось з ВО «Свобода». Серед представників ВО «Свобода» політиків є такі, що стали колаборантами? Серед ВО «Свобода»? Так. Ні, у нашому реєстрі таких немає, такі випадки нам невідомо. Справді, сьогодні не дуже радісний ранок, але вашим запитанням попередній спікеру ви мене розвеселили, підняли настрій стосовно, чи можуть бути колаборанти в Свободі. Свобода – це націоналістична команда. Я впевнений в своїх побратимах, що там не може бути колаборантів, не було і ніколи не буде. А от стосовно ОПЗЖ, які є представлені ще в різних радах різних рівнів на Україні і в Верховній Раді, в тому числі, я вважаю, що це злочинці, що це військові злочинці, яких потрібно разом з попами Московського патріархату відправляти в місця позбавлення волі ненадовго. А дуже швидко їх обмінювати на наших українських полонених. Їм не місце не тільки в українській політиці, їм не місце взагалі на Україні. А найкращий варіант і найкраще, що можна скористати з тих колаборантів, з тих ворогів української держави, це обмін на наших хлопців, які потрапили в полон. Голос свободи.